культурна реінтеграція для деокупованих територій. Це і відновлення закладів культури, і позбавлення російських наративів. Митці зібралися на всеукраїнський форум. Репортаж Романа Баршева. Російські ракети та снаряди пошкодили вже близько 2000 об'єктів культурної інфраструктури, понад 300 музеїв, театрів, бібліотек, закладів мистецької освіти знищені вщент. Не пройшло і тижня, як російська ракета знищила об'єкт культурної інфраструктури нашого закладу Державної академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну в Києві. Серед учасників всеукраїнського форуму «Культурна та інформаційна реінтеграція деокупованих територій» – посадовці, політики, діячі культури, митці та благодійники. Обговорювали нагальні проблеми сфери культури, що потребують негайного розв'язання. Бо вже сьогодні слід готувати фахівців, які після Великої війни будуть здатні взятися за велике відновлення. Відтік кадрів з закладів культури, це відсутність спеціалістів, наприклад, за спеціальностями реставрація. Сьогодні ми знаємо, що пошкоджуються, руйнуються пам'ятки. Їх необхідно буде відновлювати. Ще одне актуальне завдання – збереження музейних колекцій. Музеї потребують дуже багато, особливо ті, котрі знаходяться на прифронтових територіях. Зараз весь Харків, харківські музеї зберігають свої колекції завдяки павербанкам і зарядним станціям, котрі ми передали. За 2 роки Великої війни, каже Ірина Нікіфорова, тільки уряд Німеччини виділив на підтримку українських музеїв понад 6 мільйонів євро. Але не менш важливе завдання – зберегти людей в українському культурному просторі. 9 місяців Херсон був в окупації, це просто нікому не бажаємо пережити. Там нема сьогодні нічого після окупації. Там нема будинків культури, там нема бібліотек, там нема нічого. От нам потрібно мати такий автомобіль, насичений екраном, кавоваркою, бібліотекою, майстер-класами для дітей, щоб він просто приїхав в село розбите, став в центрі і включив музику, і до нього могли підійти люди. Всюди, де ми можемо, ми маємо дати людям можливість жити культурним життям. Я думаю, що в цьому і має полягати наша політика. А ще у тому, щоб вже сьогодні створювати інструменти відновлення української ідентичності, очищення свідомості жителів окупованих міст від рашистської інформаційної чуми. В перспективні питання, як правильно, виходячи з наявного вже досвіду, підійти в майбутньому до розмови з людьми на наступних деокупованих територіях – Луганщина, Донеччина, Крим. Тривалий час нам потрібно буде працювати з людьми і повертати в їх свідомість українські наративи, повертати українське мислення. Роман Барашев, Максим Чеблін, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».